Проводять обстеження електромереж та готуються до аварійних відключень. Про це повідомила телефоном речниця прес-служби «Запоріжжяобленерго» Зорислава Цупренко. Формуються аварійні резерви, тобто запаси ремонтних та паливно-мастильних матеріалів, необхідних для усунення можливих аварійних ситуацій в електромережах. Створений запас трансформаторів, аби у разі їх пошкодження через складні погодні умови заміна була виконана максимально оперативно, та генераторів, аби у разі необхідності забезпечити джерела резервного живлення. Встановити, як зміниться навантаження на міські електромережі через ймовірне збільшення обсягів використання електроприладів містянами, неможливо, адже треба мати чіткі вихідні дані, пояснює Зорислава Цупренко. Нагадаємо, 27 липня під час засідання сесії депутати Запорізької міської ради ухвалили рішення щодо призупинення централізованого гарячого водопостачання у місті. Натомість підтримали програму щодо грошової компенсації малозабезпеченим верствам населення на придбання бойлерів. На сьогодні кількість людей, яким передбачені виплати, складає 14 878 осіб, повідомив перший заступник начальника управління соціального захисту населення Запорізької міської ради Юрій Швець.